маленьких то можна, а великих то люди тримають, а я б не тримала. Чому? Тому що це собака все-таки. Як ти там за нею не слідкуй, мий, а все рівно ж запах, знаєте. От я б не тримала в квартирі. А на вашу думку, де їх варто вигулювати, собак? Ну, як я в Гайсині живу, то у нас є де вигулювати. У нас є у сусідів собак, то ведуть їх до річки, там їх і купають, їх, і вони там добре гуляють. Дивіться, скажу так, це, мабуть, особиста справа кожного, залежить від того, наскільки тварині буде комфортно. Вибачте мене, що таке маленького пікінеса тримати в закритому приміщенні і доглядати його, там вигулювати регулярно. А що таке великий ротвейлер, який і уваги потребує, і простору, і якихось особливих умов. Те, гадаю, це особиста справа кожного разу, а по-друге, залежить від того, яка саме порода собаки. От. Я, наприклад, я кошатник, якщо можна так сказати. У мене кіт. А де вигулювати собак? Ну, я гадаю, для цього зараз вже створюють спеціальні відведені зони. Ну, явно не дитячі майданчики, не площадки. А якщо ж до того справа дійшла, ну, от, наприклад, в парку я бачу, що обладнано все для того, щоб за улюбленцями прибрати можна було. Це трошки таке, знаєте, складне питання, можливо, залежить від самої породи собак. Тому що, якщо, звичайно, це собака така велика, їй потрібно забезпечити якісь гідні умови, да, щоб вона не заважала жителям того, хто живе в квартирі, і, відповідно, щоб їй було комфортно. Вигулювати однозначно в спеціальних місцях, тому що в мене в самої маленька дитина і трошки, знаєте, якось так лячно, коли ти проходиш, гуляєш на дитячому майданчику, і тут такі з якимись доберманами, да, ходять власники собак, їх вигулюють і без намордників, без поводків, тому трошки якось воно, мені здається, неправильно. В місті не вистачає цих спеціальних майданчиків, да, для того, щоб цих собак вигулювати, щоб це було безпечно і комфортно всім. Якщо квартира дозволяє за площею, то я думаю, що це нормально. А якщо маленька квартира і заводити собаку, то я думаю, що це не дуже. І чисто з погляду на те, що сусідам буде мішати, заважати. І вигулювати потрібно у місцях, відведених для цього, і, звісно, потім прибирати за ними. Я проти. Чому? Квартирі. Ну, так, і так багато хватає чого. А ще туди собаку. У мене я не сама живу. Якби сама може, може й так. Так, да, звичайно, нормально. Я вважаю, ну якби це менша відповідальність, ніж дитина, але ж дитин тримають в квартирі, а собак чомусь кажуть, що погано тримати в квартирі. А вигулювати варто. На вулиці, в лісі, тільки прибирати за ними, тому що так залишати некрасиво.